певний KPI, а скільки відсотків? Рішення замість людини. Я думаю, що це на цілі реальну спроможність забезпечити. Фундаментальна проблема – це відсутність живлення і електроенергії. Ми розуміємо в цифрах і регіонах, що потрібно і скільки відсотків потрібно ВЕЖ підключити до генераторів, щоб вирішити це питання. Працюємо з операторами, вони також це закуповують. Але паралельно ми працюємо ще над Starlink-ами, комунікуємо з компанією SpaceX для того, щоб отримати Starlink-і. Зараз ми там вже анонсували, що отримаємо нову партію. Це там близько 10 тисяч старлінків, і нам, ну як отримаємо, ми за них сплачуємо, але донори – це наші там партнери з Європейського Союзу. Як ви думаєте, ситуація важка останні кілька днів, але вона змінюється і там вже сьогодні, наприклад, краще, ніж було там вчора і позавчора. Тобто, коли з'являються додаткові потужності, які генерують там електроенергію, розподілення змінюється, стан розподілення, то з'являється електроенергія, ситуація виправляється. Вона може кардинально там виправитися за кілька годин. Тому нам потрібно розвивати альтернативні засоби отримання зв'язку. І супутниковий зв'язок є, в принципі, єдиним інструментом, окрім підключення до кожної вежі генератора або до якогось відсотку. Супутниковий зв'язок є альтернативним. Найгірший сценарій – це коли повний блекаут якийсь час. Там, ну, я не знаю, там, скільки він може бути. Сподіваюся, що його не буде. Потрібно розуміти, що тоді старлінки і ті вежі, які будуть підключені до генератора, будуть базовою інтернет-інфраструктурою. Але, в принципі, ну, ми кожного дня і так отримуємо деякі міста або райони з повним відключенням електроенергії там на 8 годин 10. Тому ми вже бачимо, як з цим можна працювати. А, наприклад, Вінницька область 74%. Ну, зараз, звичайно, що з цим також є проблеми. Там, наприклад, на вчора там. Старлінки – це зв'язок, який неможливо ребом якось заглушити, який дозволяє бути на зв'язку і не тільки військовим, там, а й людям, які проживають у прифронтовій зоні, і лікарням, і телемедицина, і взагалі неймовірна роль. Це там тисячі життів врятовані завдяки старлінкам, взагалі відбувається певна координація. Я не можу говорити про всі застосування супутникового зв'язку, не можу говорити, там, який відсоток використовують військові, для чого, як. Ну, але дійсно старлінки, супутниковий зв'язок, вони змінили хід війни, і я в це дуже вірив до війни ще. Працюють з генераторами. Що стосується фіксованого зв'язку, то є там... Вона стає цифровою, і дійсно, там кожного дня ми отримуємо там звіти від різних команд про в конкретні відео, скільки, і навіть ми бачимо види техніки, і скільки коштує кожен танк там або броньована техніка, і можна зробити якийсь там в кінці висновок, що інвестуючи стільки, ти отримуєш там результат, наносиш там стільки та, скажімо, збитків ворогу. На сьогодні актуальності, тобто все одно потрібно, коли в тебе є дефіцит. Можемо говорити, що ми вже на тому етапі, коли є все для того, щоб... Ми закупили вже майже 1400 комплексів різних дронів, і там переважна більшість – це розвідувальні дрони. Там і натівські, і, ну, ті дрони, які НАТО використовують країни, наприклад, FlyEye. А зараз наступний етап, вже ми тепер займаємося більш, коли більш-менш забезпечені розвідувальними дронами, ударними дронами. І це і камікадзе, і дрони, які до 3 кілометрів, до 10 кілометрів літають і вражують цілі. Тобто зараз я можу сказати, що там ситуація в лютому, березні-квітні, вона там кардинально з точки зору дронів зміниться. Тобто почнеться там більше місії, де використовуються ударні дрони, і я думаю, що почнуться використовувати технології дрони проти дронів. Вони будуть існувати, чи Україна буде готова військово. Тобто ми не займаємося філософією війни. Це, скажімо, важлива складова нашої майбутньої перемоги. Ми за 10 місяців війни, перебуваючи в кібервійні, запустили послуг більше, ніж до війни. Тому в цьому наша сила. І нам потрібно робити прориви, нам потрібно робити більше, ніж від нас очікують.